Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Тернополянин Володимир Букатка, якого патрульні затримали за порушення правил карантину, виграв суд. 89 ліжок для хворих на коронавірус облаштували в обласному фтизіопульмонологічному центрі. 36-річного жителя Бучича можуть оштрафувати за те, що він не дотримався обсервації. За ці вихідні в області від коронавірусу померли троє осіб. Тернополянин Володимир Букатка, якого патрульні затримали за порушення правил карантину та перебування в громадському місті в стані алкогольного сп'яніння, виграв у поліцейських суд по двох статтях та по одній програв. Тернопільський міськрайонний суд закрив провадження за статтею 44 з позначкою 3 «Порушення правил карантину», скасував постанову патрульних щодо адмінправопорушення за частиною 1 статті 178 «Перебування в нетверезому стані в громадському місті». Володимир Букатка має лише сплатити штраф 170 гривень за непокору поліцейським за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Про це сьогодні повідомила суддя-спікер Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька. На сьогоднішнє засідання нашу знімальну групу не впустили через обмеження в умовах карантину. Більше про це розповість Ірина Терлюк. Це відео Володимира Букатки. Суддя Роман Грицак оголошує рішення. Суддя-спікер Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька розповіла, чому обвинувачення щодо порушення Володимиром Букаткою правил карантину суд не підтвердив. Суд прийшов до висновку про те, що перебування на прибудинковій території без ознак дитячого майданчику, воно там не було облаштоване, не є громадським місцем. Також Анна Мостецька розповіла, на якій підставі суд схвалив обвинувачення щодо Володимира Букатки у непокорі правоохоронцям. Обвинувачення, яке пред'являлося по здійсненню непокори працівникам поліції, знайшло своє підтвердження, оскільки, як бачається із матеріалів справи, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, дійсно був без засобів індивідуального захисту. Він не пред'явив документ, який посвідчує його особу, у зв'язку з чим працівниками патрульної поліції, відповідно до вимог закону України про національну поліцію, було запропоновано йому пройти у відділок для встановлення його особи. Він відмовився від цього, у зв'язку з цим були застосовані спецзасоби і його було примусово доставлено. Володимир Букатко каже, згідний із рішенням Тернопільського міськрайонного суду, який відхилив обвинувачення у недотриманні правил карантину та перебуванні у стані алкогольного сп'яніння в громадському місті. А щодо підтвердження обвинувачення у непокорі правоохоронцям, Володимир Букатко оскаржуватиме його в апеляційному суді. Це він зможе зробити, як тільки йому нададуть копію рішення суду. Але я буду оскаржувати це рішення, тому що як може бути здійснена непокора законна вимога поліцейським, при тому, що тобто не було порушення ніякого. Тому я хочу скасувати цю 185 статтю, оскільки вона не ґрунтується на якомусь порушенні. Я зайшов в канцелярію, написав заяву, щоб мені надали рішення суду, сказали про те в 4-го числа. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, на судовому засіданні поліцейських не було, бо їм не приходила повістка із суду. Нагадаю, перше судове засідання в справі тернополянина Володимира Букатки відбулося 23 квітня. Чоловік вимагав визнати дії поліцейських протиправними та скасувати постанову патрульних про адмінправопорушення. Тоді суд оголосив перерву в справі для ознайомлення з матеріалами до 27 квітня. Нагадаю, 6 квітня на вулиці Корольова в Тернополі поліцейські затримали 23-річного тернополянина Володимира Букатку за те, що він був без маски, не пред'явив на їхню вимогу документ, що засвідчує особу, та чинив опір правоохоронцям. Володимир Букатка подав до суду на поліцейських. Окрім цього, справу про перевищення патрульними Тернополя службових повноважень розглядає Державне бюро розслідувань, каже Володимир Букатка. За його словами, під час затримання поліцейські перевищили повноваження та завдали йому травм. Чоловік каже, на другий день після затримання медики зафіксували в нього закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та забої.
36-річного жителя Бучача можуть оштрафувати за те, що він не дотримався обсервації. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, сьогодні вранці лікарі Тернопільської міської лікарні номер 3 виявили, що чоловік залишив лікарню, в якій мав перебувати до завтра. Чоловік 14 квітня повернувся з Угорщини та його, згідно з постановою Кабміну, відправили на обсервацію до лікарні. Поліцейські внесли цей факт до журналу єдиного обліку правопорушень за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил карантину, вона передбачає штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Головний лікар 3-ї міської лікарні Юрій Лазарчук телефоном розповів нашим кореспондентам, що чоловік не втікав з обсервації. Перед тим, як покинути лікарню, він повідомив медичних працівників. Він просто самовільно покинув приміщення обсервації, в нас не тюрма, кожен може вирішувати свої питання так, як хоче. Він сказав, що він іде, ми йому попередили, що ми повідомимо в поліцію. Він сказав, що добре, він розуміє, що ми повідомимо в поліцію, і пішов. На сьогодні на обсервації в обласному центрі перебувають 20 осіб, каже Сергій Крета. Відсьогодні хворих на коронавірус жителів області у важкому стані лікуватимуть в обласному фтизіопульмонологічному медичному центрі. Там обладнали 89 ліжок для інфікованих. Це обласний фтизіопульмонологічний центр. У медзакладі обладнали палати для хворих на коронавірус. 9 ліжок реанімаційні, 80 звичайні, повідомив головний лікар обласного центру Вадим Рудик. За його словами, сюди на лікування направлятимуть з районних лікарень хворих на коронавірус у важкому стані. В кожній палаті знаходиться, в залежності від об'єму палати, буде одне ліжкомісце або два ліжкомісця. В даній ситуації ми знаходимося тут, де є два ліжкомісця, тобто є кисневий концентратор і два апарати ШВЛ, які будуть підключені до кисневого концентратора, і в принципі це буде якраз достатньо для того, щоб надавати відповідно висококваліфіковану допомогу нашим пацієнтам. У лікарні є 6 апаратів штучної вентиляції легень, розповів Вадим Рудик. За його словами, з хворими на коронавірус працюватимуть 6 медичних працівників, 3 медсестри та 3 лікарів. Зараз лікарня забезпечена захисними костюмами, масками та іншими засобами захисту майже на 2 місяці, каже головний лікар. З обласного бюджету на обладнання центру для хворих на коронавірус виділили 700 тисяч гривень. Про це повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, за ці гроші купили медпрепарати, захисні костюми, окуляри, маски та дезасіб. Невдовзі у відділення надійдуть ще 6 апаратів штучної вентиляції легень та 6 кардіомоніторів, придбаних за кошти з обласного бюджету, повідомив Віктор Овчарук. У 80 людей на Тернопільщині виявили коронавірус за вихідні. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За добу захворювання підтвердили у 5 людей. Дещо зменшився показник захворюваності на 100 тисяч, він складає 38,7. Пам'ятаєте, що він у нас сягав 40 і вище. Динаміка найбільше велика і значна – це по Кременцю, як ви чули, додавалося 30 випадків. В Кременецькому районі всього 110, з них по Почаєву, взагалі по Почаївській ОТГ – 78 випадків. Із 70 випадків по Почаївській ОТГ – 27 медичні працівники. Під підозрою, тобто не спростовані, але й не підтверджені, лишається 16 осіб. Загалом в області виявили 612 випадків коронавірусу, розповів Володимир Паничев. Із хворих 583 дорослих та 39 дітей. 70 жителів Тернопільщини вже одужали, 10 осіб померли. За ці вихідні в області від коронавірусу померли 3 осіб, повідомив Володимир Паничев. Це жителька Чернівецької області, яку лікували в Заліщицькій лікарні, жителька Почаєва та жителька Заліщицького району. Зареєстрований випадок смерті в місті Почаїв. Це людина віком 76 років з відповідною патологією, яка відноситься до патології ризику. Одна жінка, мешканка Чернівецької області, 72 років, яка померла в Заліщицькій ЦРЛ.
І одна жінка з Заліщицького району, мешканка, власне, Заліщицького району, віком 70 років. Вони були попередньо госпіталізовані. Стосовно померлої в Почаєві, в неї був попередній діагноз пневмонія. Вона знаходилася на стаці лікування 17 числа. Загалом лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 3629 осіб. Це люди, в яких підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на коронавірус та в кого було запалення легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно та вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. Карантинну зону навколо Почаєва розширили. Два контрольно-пропускні пости, які були на виїздах з міста, перемістили на межі з Радивилівським районом Львівської області та Дубенським районом Рівненської. Про це повідомив заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. З його словами, таке рішення прийняли вчора на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Кременецькій райдержадміністрації, бо за вихідні в Почаєві виявили 18 випадків коронавірусу. Ми, зважаючи на критичний ріст захворюваності, вводячи певні заходи протидії поширенню епідемії коронавірусу, по-перше, вирішили максимально посилити заходи надзвичайної ситуації. А при позитивній динаміці протягом 5 днів ми звертаємося до керівництва там обласного чи до верхніх ешелонів влад щодо посилення дієвих карантинних заходів безпеки по відношенню до мешканців Кременецького району. Вчора рішенням комісії ми розширили, зважаючи на те, що навколо міста Почаєв є села, в яких теж іде ріст, ми переносимо принаймні 2 блокпости на межу областей. Нагадаю, обмеження руху транспорту на в'їзді та виїзді з Почаєва ввели 20 квітня. Поліцейські облаштували там 4 контрольно-пропускних пункти. Заїжджати в місто чи виїжджати з нього рекомендовано лише медикам, працівникам соціальних служб та людям, які забезпечують населений пункт продовольством і лікарськими засобами. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. На сьогодні в області найбільше хворих у Монастириському районі – 175, у Кременецькому – 110, Шумському – 67, в Бучацькому – 61, у місті Тернополі – 44, у Заліщицькому районі – 38, Чортківському – 37, Козівському – 23, Борщівському – 12, Теребовлянському – 9, Збаразькому та Лановецькому – по 7 хворих, Тернопільському – 6, Гусятинському та Підгаєцькому – по 5 і в Бережанському, Зборівському та Підволочиському районах – по 2 хворих. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 392 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 9009 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 864 пацієнти одужали, померли 220. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 1375, далі йде місто Київ – 1220 хворих та Івано-Франківська область – 761 хворий. Тернопільщина сьогодні на 4-му місці – 612 випадків. Найменше хворих у Луганській області – 29. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:30.